Вітаю! На часі програма «На межі». Розпочинаємо. П'ятдесятирічну жінку врятували під час пожежі у Хмельницькому. Вогонь спалахнув вранці у квартирі 9-поверхівки, що на вулиці Подільській. Аби загасити полум'я, у ДСНС залучили понад 10 фахівців та 5 пожежних машин. З пожежею боролися як ззовні, за допомогою автодрабини, так і зсередини приміщення. Там рятувальники виявили потерпілу, яку вивели сходами на вулицю та передали медикам швидкої. Невдовзі загорання площею 20 квадратних метрів повністю ліквідували та запобігли поширенню вогню на сусідні квартири. Усі обставини пожежі нині з'ясовують. До місця події одночасно було направлено 3 автоцистерни, автодрабина та колінчатий підйомник. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено балкон та житлова кімната. В даній квартирі знаходилась жінка, яку було врятовано. Пожежа була ліквідована в тих розмірах, яка вона набула до прибуття підрозділу. У Хмельницькому співробітники СБУ блокували діяльність організованого угрупування. Зловмисники вимагали у людей гроші, застосовуючи фізичний та психологічний тиск. Встановлено, що до складу банди входило 3 мешканців обласного центру, один з яких раніше засуджений за скоєння тяжкого злочину. Зловмисники займалися вибиванням неіснуючих боргів у місцевих жителів. У разі несплати данини ракетири погрожували фізичною розправою. Нині вирішується питання щодо повідомлення фігурантам справи про підозру у скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Пільг більше не буде. 22 лютого закінчився пільговий період, протягом якого власники «Євроблях» розмитнювалися за зниженим акцизом. Починаючи з 23 лютого, легалізувати авто на іноземній реєстрації в Україні можна буде за повною вартістю. Зробити це потрібно впродовж 90 днів, бо ж після закінчення терміну водіїв штрафуватимуть. А поки що патрульні можуть тільки зупинити авто на іноземній реєстрації та перевірити необхідні документи. Штрафувати власника «Євробляхи» зможуть тільки під кінець травня. Ще минулого року патрульні отримали 10-ту підставу для зупинки транспортних засобів, а саме водіїв на іноземній реєстрації з метою перевірки у них документів. Щодо притягнення порушників до відповідальності, така можливість у патрульних з'явиться тільки після набрання чинності змін до законодавства, яке відбудеться у кінці травня поточного року. Переходити чи залишатися? У селі Судківці Хмельницького району відбулися громадські обговорення щодо приєднання громади до Української церкви. Збори проходили у місцевому будинку культури і до зали прийшло ледь не усе село. Кількагодинні дебати розділили жителів села. Частина із них утрималась від голосування і покинула засідання. А ті, хто залишився, таки підтримали перехід. Та, схоже, одними зборами у Судківцях не обмежаться, поки офіційного підтвердження про приєднання російської церкви до української немає. 23 лютого у селі Судківці, що у Хмельницькій області, вирішили організувати обговорення щодо церковного підпорядкування. До місцевого будинку культури почали збиратися люди. Щоправда, не тільки місцеві жителі. Аби уникнути провокацій, сільський голова проводить голосування за фактичним місцем проживання людей. Які зареєстровані та постійно проживає на території Сутворецької сільської ради, прошу всіх голосувати. Хто за? Опустіть руки. Хто проти? Далі у залі здіймається галас і значна частина людей виходить під стіни будинку культури. Ті, хто залишився у залі, переконують, у Судківцях має бути єдина помісна церква України. Люди не проти отця Володимира, який вже 7 років служить у Свято-Покровській церкві Московського патріархату. Кажуть, нехай служить і далі, але молиться за українців. Тут ніхто проти нічого не має, розумієте? Ніхто нічого проти не має. Він хай собі править, ну він хай править для українських, а не для російських, розумієте? Він править зовсім по-іначому. І то, що всі, ну, багато людей його збухають, понимаете? Це ж не красиво так. Я спілкуючись з людьми, вони кажуть, ми хочемо бути в українській церкві. Він обманює, що він є представник української церкви, він є представник Московського патріархату і все. Оце я доношу людям.
Я йому пропонував залишитися в Православній церкві України. Він цього не хоче. Він каже, я краще поїду до Москви. Селищний голова закликає противників об'єднання повернутися, аби збори були чесними. Там люди вдруге проводять збори, і вони проводять зараз, створюють нову громаду. Прошу зайти туди. Люди ж на вулиці переконують, тих, хто збирається приймати рішення про об'єднання церков, не знають, бо вони не місцеві. А от отця Володимира люблять і не дадуть його вигнати. А ці всі люди чужі, завезені, не наші, не судковецькі. Вони ні одного разу не були в церкві. Ні одного разу. От наша громада, от наше село, яке ходить, приходить постійно в церкву до цього батюшка. Ми його не відпустимо. Він український батюшка, і ми українці, і наша українська церква. Її строїли наші батьки, діди. Ми проти того, що власне якісь вправи інші батюшки в цій церкві, тому що ця людина дуже багато добилася для нашої церкви. Дуже багато. Давно вже би завалила себе церкву, якби не ця людина. Наш батюшка. Люди розповідають, ще 17 лютого після недільної служби провели свої збори у храмі. Тоді одноголосно релігійна громада вирішила залишитися при єпархії Московського патріархату. Що ми остаємося підпорядковані нашому блаженнішому онопрію митрополиту Київському і всієї України. І ми не є Московський патріархат, ми є Українська православна церква. Президент на що наголосив? Що не буде ніяких захватів, що буде мирно переходити. На жаль, ми бачимо, яка ситуація гаряча по всіх селах, по парафіях. Захвачують храми, виганяють віруючих з храмів. Все готове, давай, де не трудилися, де не робили, забирають все готове. Чому так? Постає питання, для чого? Після кількагодинних суперечок голосування таки починається. Голова зборів зачитує довідку сільської ради, у якій вказує приналежність місцевої церкви. Як називалася наша церква до сьогоднішнього дня? Релігійна громада Свято-Покровської парафії села Сутківці Ярмолинецького району Хмельницької єпархії Української православної церкви, не сказано якого патріархату. Після чого присутні на бланку вказують свої прізвища та ініціали із підписами. А от місце фактичного проживання не вказав ніхто. Відбулися дебати, відбулося голосування, було багато людей, і за перехід нашої громади у підпорядкування Православної церкви України Київської митрополії проголосувало 124 чоловіки. Поки офіційного підтвердження про перехід до УПЦ парафії у Сутківцях немає. Виснажливі тренування, вдосконалення тактику спеціальних, вогневих та медичних навичок. Бійці 8-го окремого полку спеціального призначення тренуються під керівництвом фахівців з НАТО. Курс «Едванс» обов'язковий для усіх українських спецпризначенців. Про вишкіл у польових умовах дивіться далі. Поміж виконанням завдань на українському сході бійці спецназу продовжують вдосконалюватися, перебуваючи вдома. Так званий курс «Едванс» – це ще одна програма для підвищення бойових навичок українських командос. Боєць-спецпризначенець каже, завдання з тактики, котрі викладають під час навчання, відрізняються від тих, якими нині послуговуються в наших Збройних силах. Види підготовки, що це кіохаус, так називаємий штурм будинку, робота по зданням, робота в жилих масивах, робота в самих приміщеннях. Сьогодні бійці відточують стрілецькі навички. Курс «Едванс» є обов'язковим для всіх бійців Сил спеціальних операцій. Досвід, набутий під час навчання, армійці використовували, виконуючи завдання у зоні проведення операції Об'єднаних сил. За період 4 тижнів наші бійці пройшли тренування з тактичної медицини, з орієнтування на місцевості. На даний момент, знову ж таки, відбувається спеціальна розвідка. В подальшому їх чекають дії на місцевості, в міській місцевості, точніше, також вогнева підготовка. І на протязі 3 днів буде проведено прийом заліків на одному з центрів спеціального призначення. Задачі, які виконують бійці-спецпризначенці, вимагають від них надлюдських можливостей та постійного самовдосконалення. Триває курс виснажливих тренувань 7 тижнів. Також беруть участь у підготовці армійців інструктори українських сил спеціальних операцій. Військові кажуть, практичні знання, котрими діляться фахівці з Північно-Атлантичного альянсу, є більш сучасними. В Україні з початком війни змінилися підходи до підготовки армійців ССО. Якщо раніше командир підрозділу викладав повністю заняття всі,
він не міг обхопити весь обсяг інформації, то на даний час кожен інструктор спеціалізується тільки в певному напрямку, що дає змогу більш детальніше вивчати ту чи іншу структуру. Курс «Едванс» – це вишкіл у польових умовах, відпрацювання дій наступу чи оборони за різних обставин, вдосконалення навичок з тактико-спеціальної, вогневої, медичної та інженерної підготовки. Люди, і зокрема я, повторив, і підвищив свої навики зі стрільби з правої, з лівої руки, з різних положень, переміщень. Тобто це додає набагато впевненості людям, впевненості в тому, коли вони засовують зброю в різних позицій. «Стоп булінг» – у Хмельницькому відбулася рожева акція. Таку назву вона отримала через прикрий випадок в одній із шкіл Канади. Кілька років тому хлопчик прийшов до школи у рожевій сорочці, за що його зацькували однолітки. Відтак цей колір став символом боротьби проти насилля серед дітей. Наші журналісти продовжать. Булінг боїться розголосу. Саме під таким гаслом у Хмельницькому вперше відзначають День рожевої сорочки. Саме сьогодні, 28 лютого, зібрали школярі міста Хмельницького. Звичайно, погода не дозволяє сьогодні одягнути саме рожеву сорочку, тому вони взяли усі елементи, які мають. Рожеві кульки, шапки, шарфи та навіть волосся. Останнє, до речі, також стало причиною булінгу у школі та на вулицях рідного міста, розповідає Дар'я. Хоча цькували мене в школі, і навіть коли я йшла по місту, деякі люди були, які поверталися, говорили до мене образливі слова, але я з цим поборолася і зараз навіть не звертаю на це уваги. Пережити колись зробило її сильнішою. Зараз вона разом із своїми однолітками виступає проти забіяк та булерів. Вірить, що чим більше про це говорити, тим менше кривдників залишиться у школах. Стоп булінг! День рожевої рубашки проти булінгу. Молодь старається вирватися як до Європи, щоб не знущалися над младшими, над слабшими людьми. Ну, як людьми. А ти взагалі знаєш предісторію того, як з'явився День рожевої сорочки? Да, ну я не пам'ятаю, де це було, в якій країні, але це було, що хлопчик вдів рожеву рубашку і над ним почали в школі знущатися. Колись він викликав сміх, а зараз рожевий колір можна сміливо називати символом боротьби проти булінгу. Люди часто ставлять свої стандарти, там гарна фігура, певна там зовнішність, там погляди, що всіх були однакові, а коли щось не підходить під їхні стандарти, вони вважають, що це неправильно і починають це витіснювати. Акцію організувала громадська організація «Молодь за краще майбутнє». Ми провели дуже велику роботу для того, щоб вони прийшли, і ми бачили надзвичайну цікавість серед дітей, серед вчителів. І тому так, ми в захопленні, ми вражені, але все ж таки ми очікували. Ну а на цьому випуск завершено. Побачимося рівно за тиждень. До зустрічі.